90% світових товарів доставляються морем. Кожне судно має ідентифікаційний номер, наданий йому міжнародною морською організацією ООН. Однак, залишивши порт, кораблі можуть змінити свою ідентифікацію, аби було неможливо простежити їхній курс. Ізраїльська компанія Вінворд створила технологію, яка може виявити зміни ідентифікації судна. Ось ця система показує шлях судна, що рухається з Китаю до Північної Кореї. У відкритому океані це судно навмисне змінює свої ідентифікаційні дані, також назву корабля, його розмір, прапори, навіть власника усі комп'ютерні дані, за якими можна розпізнати корабель. Очевидно, хтось намагається обійти санкції, накладені на північну Корею. У результаті спільного розслідування з британськими журналістами ізраїльські спеціалісти зафіксували, що лише за січень-лютий цього року понад тисяча кораблів перевантажували в морі товар. Експерти побоюються, що це могло бути наркотики, зброя чи навіть люди. Підозрілу активність можливо виявити, порівнявши курс корабля з його попередніми маршрутами. В середині січня цього року ось це судно під прапором Кіпру відхилилося від звичайного курсу між Західною Африкою і Північною Європою, аби відвідати. Україну кілька разів воно вимикало свою навігаційну систему. Корабель залишає Україну, проходить через Босфорську протоку і направляється у Європу. Маленькі червоні позначки показують, як він дрейфує біля берегів Мальти. По дорозі судно кілька разів вимикає трансмітери. Це позначено пунктиром. Потім воно проходить сюди на схід Гібралтару. Ця місцевість відома перевантаженням контрабанди між кораблями через близьку відстань до північної Африки. За встановленими у світі правилами усі кораблі зобов'язані звітувати про свій останній пункт заходу під час прибуття у новий порт. Але як ви розумієте, якщо вони перевантажують товар судна на судно у відкритому океані, вони не заходять у порт. Тож це спосіб обійти вимогу повідомляти про наявний вантаж офіційним органам влади. Врешті судно відходить у віддалений шотландський острів і опускає якір десь за 400 метрів від маленької спорожнілої затоки. Мета цього вояжу поки не зрозуміла за словами експертів. Використання цієї інформації для розслідування вимагає новітніх технологій. Правила координація, законодавство. І тоді можна доводити справу у суді. Однак, на жаль, не все це існує. Тож води економічної морської зони, 200 морських миль від берега, не контролюються. ООН досі над цим працює. Кілька тижнів тому берегова охорона США перехопила 660 кілограмів кокаїну поблизу узбережжя Флориди. Вартість цього товару за вуличними цінами складає понад 400 мільйонів доларів. Ірина Матвійчук. Hola Samareka